навіть мертвим. Я не покину битву. Я із неба буду вам допомагати. Таким був за життя Олександр Храпаченко. Таким його пам'ятають й опісля. Патріотом, активістом, готовим прийти на допомогу. Знаєте, це було якимсь кроком дуже логічним, що Сашко опинився на Майдані. Напевно, що Господь вибирає таких людей, які для нас можуть сьогодні бути прикладом. От для молоді, наприклад, наш університет викладає. Їм всім розказують про Сашка, що от він був особливий, він дивився на світ своїми очима, не якимись зашореними очима, якийсь книжок, да, чи якихось там теорій. Він був відкритий до життя, і такими його ми будемо пам'ятати. Зі спогадів одногрупниці Тетяни Вінник Олександр виринає, як ще поки далеко не герой Небесної Сотні, а життєрадісний хлопець, котрий тільки но склав вступні іспити. Жартує, посміхається, будує плани на життя. Пам'ятаю, як ми тільки поступали в університет, пам'ятаю, як були вступні екзамени, і після екзаменів ми, ну, якби всі тільки познайомились, от, що ми будемо разом вчитися, і пішли в парк, і Сашка, ну, показував, який він є. Кавенщик, веселий такий, заводний. Ну, а ми як дівчата вже дивимося, що ж за хлопець, з ким будемо вчитися. Таким він був і впродовж усього навчання в університеті, таким він і залишається у спогадах Тетяни. Він був позитивний, він був щирий, він був веселий, він вмів робити настрій. Це за це він часто получав і від кураторів, і в інституті. Завжди робив шорох. Що Олександр пішов на Майдан, його одногрупниця Тетяна не знала. Коли у телефонній розмові почула, що його вбили, не повірила. Не змогла. Як не змогла, і з ним попрощатися. Мені дзвонить Нікіта Кондратюк, одногрупник, і каже, Сашку вбили. То я кажу, та як вбили? Кажу, та ти що? Я сижу в тому телевізорі, кажу, та не може бути. Кажу, ні. Та Сашку вбили. Тут мені Лена дзвонить, Ельдар дзвонить, всі дзвонять. І я тоді взагалі, це був шок. Я не була на прощанні, я стояла біля театру, не можна було заходити, але тому в моїй пам'яті він живий. З відчуттям власної гідності, своїм поглядом на світ, своїм баченням моралі та цінностей, за спогадами знайомих, Олександр таким був як у житті, так і у сценічних ролях, які доводилося грати. Не можу. Ну нащо ти тільки свою гідність принижуєш? Саме середовище, у якому жив Олександр, наче відповідало його переконанням, адже у пам'яті університету, де він навчався, два герої Небесної Сотні. Сказати, що ми не повинні забувати, що в нас, крім Саші Храпаченка, був ще один студент, який герой Небесної Сотні, герой України. Це Едік Гриневич. Так що ми повинні пам'ятати. Два герої Небесної Сотні віддали своє життя за те, щоб Україна йшла в Європу і за те, щоб було прекрасне життя для нас. І уже вкотре поспіль студенти, викладачі, друзі та усі небайдужі до пам'яті про героїв Небесної Сотні, серед яких і Олександр Храпаченко та Едуард Гриневич, бережуть спогади та все так же ж, як і в 2014 році, і з болем спостерігають, як перелік героїв, котрі йдуть у вічність, продовжує збільшуватись. Олеся Джум, Вадим Мороз, у ритмі подій.